Ми все робимо для того, щоб дійсно цих осіб, які не мають ладу з законами, вони не могли працювати в органах внутрішніх справ і не може бути з ними ніяких компромісів. Ну, наприклад, як приклади, я хотів би відмітити про те, що в недалекому часі, тільки в найближчий час, в Хмельницькій області були звільнені ряд працівників, які також були замішані в корупційних схемах. Така ситуація була в Херсонській області, де також було звільнено керівники відповідного підрозділу, які також були зв'язані з корупцією. Це можна сьогодні сказати, наприклад, і про Чернігівську область, де деякі працівники були у схемах щодо торгівлі наркотиків. Це сьогодні можна сказати про харківських наших працівників, які також були зав'язані з відповідними схемами щодо використання підроблених матеріалів щодо куріння, будемо говорити так, завольованих наркотиків. І ці особи також займалися цими злочинами і цими діями. Вони також були звільнені з займаних посад. Так було зроблено і в Тернопільській області, де було виявлено також працівника міліції, який намагався отримати примірно 40 тисяч хабаря за те, що він надавав відповідні послуги, а також, щоб закрити відповідну справу. Це показує про те, що, як ви бачите, у всіх регіонах, в тому числі і хотів би знову підкреслити, що в тій же Одесі, де я вже відмічав неодноразово, що ми продовжуємо тенденцію щодо очищення кадрів в Одеському регіоні, ми також звільнили там дві особи, які також займалися корупційними схемами. І це підтверджує те, що, як ви бачите, по всіх регіонах України проходить ця робота. Тобто вона не проходить в Києві, не проходить тільки в одному міністерстві, вона йде сьогодні по всім регіонам, по всім управлінням внутрішніх справ, а також районним відділам. І це показує те, що сьогодні виробляється в міністерстві система. Система перевірки кадрів, система боротьби з корупцією і система, яка, я думаю, дозволить в повній мірі виконати ті завдання, які стоять сьогодні під міністерством, вимоги, які сьогодні ставить президент, уряд, а також те, що міністр сьогодні вимагає від своїх підлеглих для того, щоб дійсно добитися найвищих результатів і можна народу в повній мірі констатувати про те, що міліція дійсно почала процес реформування і очищення від своїх рядів. На сьогоднішній день з Міністерства внутрішніх справ по всім рівням, і ті, хто порушив присягу, як ми говорили вже раніше, по всім рівням сьогодні звільнено біля 17 тисяч осіб.